Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Ярина Ключковська з нами, консультантка із стратегічних комунікацій. Пані Ярино, вітаю вас в ефірі. Добрий вечір, Дмитро. Ви відстежуєте все, що пишуть західні медіа, і це дуже важливо, тому що росіяни почали кампанію дезінформації. Все, що вони роблять, вони свої злочини перекидають на Україну, говорять, що це зробила Україна. Це абсолютно не нова якби тактика чи стратегія. Вони це практикують з 2014 року. Україна знищує свої міста, вбиває сама себе і все таке інше. Це нічого нового в цьому немає. Головне, як на це реагують медіа цивілізованих країн? Що ви відзначите? По-різному реагують медіа. Я б сказала, консенсус виглядає значно гірше, ніж нам хотілося би. Ми за ці 16 уже місяців практично звикли до того, що ми в принципі медіа цивілізованих, як ви кажете, країн, отримуємо підтримку. До нас, в принципі, там ставляться однозначно позитивно, до росіян однозначно негативно, зазвичай. Я зараз не говорю про якісь аберації у вигляді Такера, Карлсона Такера, який був на Fox News, а зараз з Ілоном Маском зробив шоу на Твіттері, який Україну ненависні меседжі виливає на людей, на свою величезну аудиторію періодично, але мейнстрім, консенсус був проукраїнський. Ситуація з підривом дамби чомусь цю ситуацію змінила. Є версія, побутує серед експертів, що це занадто страшний злочин, щоб його так от взяти і приписати Росії автоматично. Насправді, я думаю, трошки історія складніша, ніж ця, і там є кілька компонентів. Медіа намагаються працювати в відповідності до того, що вони називають стандартами неопередженості і балансу думок. Для того, щоб в той стандарт вписуватись і при цьому виглядати позитивно, вимоги до нас значно вищі, ніж до росіян. Чому? Тому що очікування до росіян вже такі, що вони пропагандисти, що вони завжди будуть гнути свою лінію, а ми повинні весь час відповідати цьому височенному, майже недосяжному стандарту правдивості, істини, обґрунтованості всіх меседжів. У нас немає, як у росіян, своєї мережі проплачених експертів. У нас немає своєї мережі оцих think tanks, які одним голосом говорять з ними. У нас немає своїх проплачених політиків на різних рівнях. Це означає, що так ми з ними конкурувати не можемо. У них в руках такий, знаєте, лом дуже-дуже з довгою ручкою. Це дуже потужний важіль. Вони собі купили великий важіль. І їм достатньо цей важіль встромити в найменшу шпаринку, і вони мають можливість підважувати те, що для нас вже стало звичним за рахунок цього свого бюджету і ресурсу. І кожен раз, коли ми даємо слабинку, кожен раз, коли люди втомлюються чути від України те саме, кожен раз, коли Україна якимось чином не відповідає їхнім очікуванням, ми будемо бачити, що їхній лом перемагає нашу правду. Ну, та справді це важко воювати і битися в білих рукавичках проти того, хто йде на тебе зломом і у кого жодних правил насправді не існує. Але знаєте, Ярино, мене от здивувала ця ситуація, коли західні медіа використовують в якості баланса рот Путіна. Тобто давайте так з вами логічно розкладемо цю ситуацію. Путін отримав від Міжнародного кримінального суду в Гаазі ордер на арешт. Ордер на арешт. Тобто йдеться про те, що так він підозрюється в тому, що він є воєнним злочинцем. Зрозуміло, що його зараз там в кайданках, в Гаагу просто фізично не можуть привезти. Але ордер на арешт він отримав. І в якості балансу світові медіа використовують його рот, який називається Дмитрій Пісков. Ось така ситуація складається. Як ви вважаєте, от ви сказали, ми дали слабинку. А в чому ми дали слабинку, щоб зараз це зрозуміти і компенсувати, та в тому числі в частині інформаційної політики? Росіяни, так як мені виглядає, планували цей теракт і, відповідно, планували його інформаційний компонент. І тому до моменту, коли наші чиновники почали виходити з якимись розрізненими заявами, у росіян вже був
цілеспрямований інформаційний потік на всіх рівнях. І так, вони роблять те, до чого вже начебто всі мали звикнути. Так, вони говорять, що ми зробили те, що зробили вони, або збираються робити. Це їхня оця тактика віддзеркалення, яка не міняється багато десятків років, особливо після 2014 року. Але ми нічого не змогли протиставити. Ми почали виходити з емоційними заявами. Перша заява президента, перший твіт і його коментар в Телеграмі вийшов аж через 5 годин після того, як відбувся сам по собі вибух. До того інформаційний ефір був наповнений неофіційною інформацією різних людей, телеграм-каналів, місцевих чиновників і так далі. А далі почалась какофонія з нашої сторони, коли журналіст по той бік, вибачте, будь ласка. Так, все добре. Коли по той бік журналіст змушений відслідковувати одночасно кілька десятків різних інформаційних каналів і виловлювати там якісь змістовні коментарі. Росіяни таких труднощів не створили для журналістів. Вони чітко формулювали свої меседжі. Так, це робив Пісков. Але цей меседж був конкурентоздатним. І в результаті, замість того, щоб ми виглядали як жертва, що ми хотіли виглядати як жертва, ми виглядали як одна зі сторін диспуту. Проблема в тому, що ми не відповіли на їхнє оце очікування фактів і доказів. Ми почали з емоцій. Ми комунікували так, як би ми комунікували зі своїми. Дивіться, в жодного українця не виник сумнів, хто підірвав дамбу. Так? Ми очікували такого самого ставлення від західних медіа, а вони цього не зробили. Вони інакше почули. Вони до нас поставилися як до джерела, які має підтвердити свої слова. Ярино, ми ще сподівались на те, що включать люди логіку, тому що ми бачили, як виглядають приміщення, які накривають зверху ракетами. І як виглядають фактично, по суті справи, споруди цієї греблі, вони просто, вибачте, пішли під воду. Так? І, до речі, з'являються ж публікації, в тому числі і в відомих медіа, про те, що, от «Нью-Йорк Таймс», наприклад, написали, що підрив найвірогідніше був всередини. От навіть за тими фотографіями, за тим аналізом, який можуть зробити військові експерти, вони можуть встановити, що насправді підрив був всередини, причому великою кількістю вибухівки. А ми з вами пам'ятаємо, як довго довбали Антонівський міст ударами хаймерсів зверху, щоб перепинити цю комунікацію перекидання російських військ. І це була справді ціла епопея, коли його били, лише міст. А тут гребля, яка будувалася для того, щоб витримати навіть ядерний удар. Вона, по суті справи, ці споруди пішли під воду. Як ви вважаєте, зараз весь цей фактаж, логічні докази, оцінки військових експертів, вони спрацюють, щоб не було цього шатання і кидання до терористів із проханням прокоментувати, що сталося? Мені ця ситуація показала, що довіри до українських речників, крім самого президента, не особливо багато. Американські медіа брали коментарі в різних американських експертів з будівництва дамб, навіть якщо вони ту дамбу бачили тільки на фотографіях, так, або супутникових знімках. Натомість у нас є люди, які, в принципі, знають, які працюють в «Укргідроенерго», які розуміють, як ця дамба влаштована. Жодному закордонному медіа не спало на думку задати ці питання українському експерту. Тому, виходячи з тої ситуації, яка склалась, на жаль, вирішальне слово тут буде за американською розвідкою, а не за українськими заявами. Добре, що ви нагадали про американську розвідку. Ще ізраїльтяни робили висновки про те, що підрив був всередині. І ще є важливий аргумент від румунської сейсмологічної служби, яка зафіксувала цю сейсмічну активність, яка фіксується саме під час потужних наземних чи підземних вибухів. Так влаштована ця система сейсмологічна, вона ще із тих часів, коли людство було на межі ядерної катастрофи, мало відстежувати і фіксувати будь-які потужні підриви, які відбуваються на земній поверхні або під землею. Та й ось ця інформація від румунів також пролунала.
А що, як далі? Як ви вважаєте, як виправляти, ну, можливо, помилки інформаційного поля з тим, щоб доносити цю інформацію, а яка є справді дуже важливою, тому що росіяни насправді застосували те, що називають зброєю масового знищення, оскільки постраждало, масово постраждало дуже багато людей. Яким чином зараз нам коригувати те, що ми, ну, можливо, не допрацювали в інформаційному просторі? Зараз, сьогодні, я вже бачу, як новинний цикл міжнародних медіа змістився із того, хто винен і хто зруйнував, на гуманітарний аспект, на екологічну катастрофу, на порятунок людей. Це людська історія, вона завжди цікава. Прекрасно, що оперативне командування «Південь» змінило трошки підхід до допуску журналістів на території, дало їм можливість фіксувати. Це дуже важливо, і я дуже рада, що люди, які приймали це рішення, оперативно почули голос журналістської спільноти і на нього відгукнулись. Тобто зараз у нас є, як розповідати людську історію. Проблема в тому, що ця людська історія, вона має дуже короткий термін придатності. Дуже швидко людям набридне чути про нещасних українців і песиків, і кроликів, яких, значить, рятують. Як би це не цинічно звучало, міжнародні медіа сьогодні пишуть про катастрофу в Україні, вчора писали про катастрофу в Туреччині, завтра щось в Африці станеться, вони будуть писати про це. Тому нам треба розуміти, про що ми будемо говорити з медіа, а що ми будемо говорити з медіа, дуже сильно формує те, що ми будемо говорити з стейкхолдерами, та, з людьми, від яких ми зараз залежимо, щоб отримати матеріальну допомогу, щоб отримати фінансову допомогу, щоб отримати насамперед військову допомогу, зокрема зброю. А для того, щоб ми говорили з ними про це ефективно, треба говорити про те, що важливо для них. Для них важливо, що страждає сільське господарство, зазнає краху спроможність України відповідати на попит на зерно, на олію в світі. Там ми говоримо про глобальний південь. Ми, по суті, зараз будемо неспроможні виконувати ці зобов'язання. Росія цим зловтішається, ми від цього дуже програємо. Нам треба говорити не те, що ми програємо, нам треба говорити, які це втрати для цілого світу і бідних країн, які потребують нашого зерна. Друге, їм треба говорити, дивіться, ви вже всі дали нам обіцянку фінансувати наше відновлення. Зараз ваші витрати виросли в ікс разів. Та, тому що ми зараз говоримо про те, що в цілий регіон сотні тисяч людей залишаються без засобів до існування, без домівок. І тому ваші витрати зараз виростуть, і давайте допоможіть нам мінімізувати ці втрати вже зараз. Оце речі, про які нам треба зараз з ними говорити, і це ті речі, про які нам треба говорити з міжнародними медіа. А що стосується того, хто винен, у нас зараз є коротка передишка, поки всі публікують фотографії, дуже красиві, ну не красиві, а хороші фотографії з людьми постраждалими, і ця вся історія про гуманітарну допомогу. Це нам дає невеличку передишку. Нам зараз треба по максимуму зібрати фактичні, фактологічні докази про вини Росії. Нам треба заручитися підтримкою зарубіжних розвідок і використати в тому числі їхні дані, тому що тільки фактами, а не обуренням і не тицянням, ми не можемо собі дозволити бути в ситуації. Ми кажемо, вони погані, вони кажуть, ми погані. Ми повинні надати докази. І це наше головне зараз завдання. Тут доказ є присутність російських військових на території України. Мені здається, це найголовніший доказ, тому що світ розриває причинно-наслідкові зв'язки. А причина в тому числі і цієї катастрофи, це те, що росіяни напали на Україну. І те, що вони підірвали дамбу, це є наслідок цього вторгнення. А те, що вони підірвали, знаєте, я не маю в цьому сумнівів, і я абсолютно серйозно вважаю, що одним із завдань росіян було влаштування голоду. Чи то на території України, чи то на території інших країн, яким Україна постачає ці продукти харчування, в тому числі зерно. Зараз дуже коротко, скажіть, будь ласка, важливість роботи з іноземними журналістами, власне кажучи, на місці, та активність українських посадовців, які надають інформацію, наскільки є адекватною ситуації. Прошу дуже коротко, бо маємо слухати новини.
Нам треба дуже чітко розуміти, що ми комунікуємо. Нам треба говорити, що або все добре і ми справляємося, або все погано. Тому що ми говоримо трошки добре, трошки погано і всіх заплутаємо. Трошки вибили з часу. Ярино, вибачте, будь ласка, вже новини мають бути. Ярина Ключковська, консультантка із стратегічних комунікацій, з нами була на зв'язку. Слухаємо новини. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.